Абсолютний нуль. Мінус 273,15 градусів за Цельсієм. Ця температура вважається абсолютним мінімумом. Холодніше не буває. Всім привіт! Ви на каналі Данівен. Підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати новинок. У нас ще багато цікавого. Мінус 273,14 градусів за Цельсієм. Найнижча температура досягнута штучним методом в лабораторії у 2003 році. Туманність Бумеранг – найхолодніше місце Всесвіті. Мінус 272 градуса за Цельсієм. Таку температуру мають тільки ті об'єкти, які заховані в тіні. Сам по собі космос не має температури. Седна – це карликова планета. Її відкрили у 2003 році. Рік на ній складає 10 500 днів, а її температура – мінус 240 градусів за Цельсієм. Мінімальна температура на Плутоні. Плутон відкрили в 1930 році, а його рік закінчиться в 2178 році. Температура Урану. Уран – найхолодніша планета Сонячної системи. Температура Нептуна. На цій планеті є невідоме джерело тепла, а також вітри там досягають швидкості 1900 км за годину. Рідкий азот. Зазвичай це газ, і атмосфера складається з нього на 80%. П'ятий елемент по поширеності Всесвіті. Температура – мінус 196 градусів за Цельсієм. Місяць – вночі. На Місяці такі великі перепади температури через те, що у нього немає атмосфери. Меркурій – вночі. Температура – мінус 179 градусів за Цельсієм. Спочатку вчені думали, що він не обертається. Температура Сатурну – мінус 178 градусів за Цельсієм. Якщо б у Землі були б його кільця, вони просягали більше ніж за третини відстані від Місяця. Температура Ганімеду – це один з 79 супутників Юпітера. Він навіть більший за Меркурій. Найнижча температура на Марсі – мінус 171 градус за Цельсієм. Температура на Юпітері – мінус 145 градусів за Цельсієм. Юпітер – 2,5 рази важчий, ніж всі інші планети Сонячної системи разом взяті. Мінус 98 градусів за Цельсієм – найнижча теоретична температура на Землі. Найнижча температура атмосфери Землі – мінус 90 градусів за Цельсієм. Найнижча температура на Землі була зафіксована 21 липня 1983 року. У сухого льоду немає рідкого стану. Коли він тане, то зразу перетворюється в пар. Небо на Марсі червоне, але коли заходить сонце, воно синіє. Зима в Антарктиді. Якби весь лід розтанув, вона б наполовину була б архіпелагом. Інверсійні сліди – сліди, які залишають за собою літаки, складаються з пару. Оймікон – це найхолодніший населений пункт на Землі. Фрукти тут розколюються, як лід. Зима на Північному полюсі. Під Північним полюсом немає суші. Лише льодовитий щит, який плаває в Північно-льодовитому океані. Вершина Евересту – мінус 30 градусів за Цельсієм. Якщо перевернути Еверест і помістити його в Маріанську впадину, то ще залишиться декілька кілометрів. Літо в Антарктиді. Антарктида – це найбільша пустеля у світі. Деякі її частини не бачили снігу уже 2 мільйони років. Температурна межа для життя. Після цієї температури організми не можуть жити. Морозильник. При такій температурі продукти можуть зберігатись дуже довго. Снігова буря. Мінус 9 градусів за Цельсієм. Зазвичай снігові бурі відбуваються при такій температурі. Температура замерзання води.
приблизно 70% прісної води – це льодовики. Дно Маріанської впадини. Там було менше людей, ніж на Місяці. Тихий океан. В ньому формуються найсильніші урагани. Під землею температура постійна круглорічно – 13 градусів за Цельсієм. Середня температура Землі – 15 градусів за Цельсієм. Без атмосфери наша планета була б на 50 градусів холодніша. Зазвичай літком на екваторі Марса температура досягає 20 градусів за Цельсієм. І там є рідка вода. А максимальна зареєстрована температура на Марсі – 30 градусів за Цельсієм. Температура вашого тіла – 36,6 градусів за Цельсієм. Коли ви брешете, ви чухаєтесь за ніс. Це відбувається тому, що кров приливає до вашого носа. Лише 20% пустель – піщані, а інші 80% – ледяні. Приймаючи ванну одну годину, ви тратите скільки ж калорій, скільки при 40 присіданнях. Найвища температура людського тіла була зафіксована в 1980 році 52-літнього чоловіка. За годину машина на сонці нагрівається до 47 градусів за Цельсієм. Перший фен не дув повітрям, а випромінював тепло. Пральна машина – 54 градуси за Цельсієм. Найгарячіше озеро – Новозеландське озеро Фрайнпен Лейк. 60 градусів за Цельсієм. Температура смаження яєць – 70 градусів за Цельсієм. Літком асфальт нагрівається навіть чуть-чуть більше. А значить, яйця можна смажити на асфальті. Найжарче місце на Землі – Даллоу, Ефіопія. Ці кратери повні солі, вулканічних порід і сірчаної кислоти. Посудомийна машина використовує в 10 разів менше води, ніж ви, коли миєте посуду руками. Чай і червоний, і чорний роблять з тієї самої рослини. Різниця в тому, що чорний чай довше ферментується. Найгарячіша ріка на Землі – 99 градусів за Цельсієм. Джерело цього тепла – геотермальне. Точка кипіння води – 100 градусів за Цельсієм. Місяць в день – 127 градусів за Цельсієм. Місяць утворився, коли планета Тея врізалась у нашу Землю. Температура плавлення пластику. Пластикові кришки розкладаються за 80 років. Температура духовки – 180 градусів за Цельсієм. Температура праски – 204 градуси за Цельсієм. Люди прасували речі ще в Китаї 2000 років тому. Якби ви їхали на автомобілі вертикально, то досягли б космосу вже через годину. Але місяць – за півроку. Меркурій, не дивлячись на таку велику температуру, в його кратерах є лід. Поверхність Венери – 453 градуси за Цельсієм. Це найгарячіша планета Сонячної системи. Точка Дрейпера – це температура, вище якої практично всі тверді матеріали починають світитися. Температура плавлення срібла. Колись в Єгипті срібло цінилось більше, ніж золото. Температура горіння деревини – 1000 градусів за Цельсієм. Температура плавлення золота. Фейерверк. Їх винайшли в Китаї 2000 років тому. Лава. Її температура досягає 1200 градусів за Цельсієм. Коли лава охолоджується, вона чорніє і формує ландшафт на круг вулкану. Ядро Марсу. Після давнього зіткнення астероїда з Марсом уламком вдалося добратися до Землі. Температура полум'я свічки. Перші, хто почали вставляти свічки в торт – це греки. У вашому тілі достатньо заліза, щоб виготовити цвях довжиною 7,5 см. Кожен рік на Землю падає близько 500 метеоритів. Кипіння срібла відбувається при температурі
2162 градуса за Цельсієм. Чисте золото настільки м'яке, що його можна зігнути голими руками. Температура плавлення алмазу – 4027 градусів за Цельсієм. Voyager 2 в 1986 році пролетів 80 тисячах кілометрів від Урану. Якщо точніше, то Сонця немає поверхності. Те, що ми бачимо – це фотосфера. Ядро знаходиться на глибині 6371 кілометр. Це як від Аляски до Куби. Швидкість вітрів на Нептуні досягає 2000 кілометрів за годину. У Сатурна не завжди були кільця. Вони появились 100 мільйонів років тому і пропадуть через 300 мільйонів років. Юпітер обертається найшвидше зі всіх планет Сонячної системи. День на ньому триває 9 годин. Блискавка 5 разів гарячіша за поверхність Сонця. Найгарячіша зірка VR-102. Корона Сонця 109 разів гарячіша за поверхність. Світло від Сонця долітає до нас всього за 8 хвилин 28 секунд. Вибух над Новою – 1 мільярд градусів за Цельсієм. За секунду Всесвіт розширився в 100 раз. Ця температура була досягнута у 2012 році в Великому адронному колайдері. Планківська температура – максимально можлива температура у Всесвіті. Це був мій ремейк до мого першого відео. От підказка зверху до мого першого відео. Заходіть, дивіться. А з вами був Денівен. Якщо сподобалось відео, то ставте лайк.